9 канал пересвідчився. Покрівлі на погорілому домі номер 74 на проспекті Яворницького відновлюють активно. Ми приїхали без попереджень і домовленостей. Однак цього разу керівника робіт застати на місці не вдалося. На завершальній стадії роботи, там вже, в принципі, дерев'яна конструкція, ну, остов криші собран, повністю зроблена, вона гідроізолірована, криша закрита на 90% профлістом. Соответственно, сделали промыкание, там осталось процентов 10 по работам, это где-то ну, пару дней, и навесить водосточные трубы, ну, с ливневой системой, все остальное там готово. Жильці на будівельників не нарікають. Якість робіт усіх задовольняє. Тривожить лише невмолиме наближення холодів, тож питання до тепловиків усе актуальніше з кожним днем. Качество роботи, як ребята працювали, звісно, дай Бог їм здоров'я, і надалі, щоб... И на дальнейшем были здоровы. Ну, а так, я говорю, что зимой будет отопление, отоплением еще никто ничего не занимался. Где-то, как говорится, бак сгорел, никто ничего. Что будет дальше, неизвестно, так что такие дела. Ну, и никому мы не нужны, никто, как говорится, комиссия раз прошла и больше не... Не було. Мешканці будинку 74 на проспекті Яворницького дуже просять почути їхні прохання зараз, а не 15 жовтня, коли постане питання опалювального сезону. Кирило Бережний, Андрій Райський, новини 9 каналу.